Доброго дня. Доставляємо в Київ гуманітарний груз, ліки людям, які це потребують, чекають нас. І вже сьогодні будемо везти і в тероборону міста Києва також. Що можу сказати? Робимо добре діло. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Приїхали, загрузили машину, медикаменти, допомога нашим хлопцям на передову. Фонд «Вільні патріоти України». Будемо допомагати, працювати, щоб наблизити нашу перемогу. Тому чекайте, скоро груз буде у Києві. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Слава Україні! Я не втомився. Наче два різні світи, я не втомився. А ти?